Чому ще храп з'являється з віком і як впливає, наприклад, зайва вага і алкоголь? Це стан, який загрожує життю. На сьогоднішній день це лікується, але треба це робити вчасно і правильно. Чи є якийсь такий прибор, який би опа і вилікував? Що робити? До кого йти? Як це лікувати? Я би радив з дітьми взагалі не зволікати. Це ефективний метод лікування, і він дійсно використовується широко у всьому світі. Хропіти точно тепер не будемо, будемо йти до лікаря. Вітаємо вас на території доказової медицини МедПлюс. Багато хто наразі жаліється на якість сну, погіршує ситуацію таке захворювання, як храп чи синдром апної. Що призводить до частих пробуджень? Відповідно, на ранок людина відчуває втому, біль голови, розбитість, сонливість і навіть роздратованість. Як позбутися такого капосного та навіть дратівливого храпу, сьогодні дізнаємося у отоларинголога, пластичного хірурга Романа Денисенка. Вітаємо вас, і дуже цікаво дізнатися, що ж то за синдром апної такий. Дякую, що долучилися. Доброго дня, студія. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чому люди хропуть? Підозрюю, що є багато причин. Одна з них очевидна, наприклад, зламаний ніс. Відповідно, це погано проходить повітря через дихальні шляхи. А крім цього, чому це відбувається? Так, ви праві. Звісно, те, як проходить повітря верхніх дихальних шляхів, дуже сильно впливає на такий звуковий феномен, як храп. Тобто, якщо у пацієнта, наприклад, є травма носа, викривлення переділки носа або хронічні захворювання, такі як алергічний риніт, поліпи в носі, це порушує архітектоніку порожнини носа, і у пацієнта рефлекторно відкривається рот. Тобто він спить з відкритим ротом. І тому, відповідно, весь масив м'якого піднебіння створює звуковий феномен храп. Що стосується апної, це вже більш така складна ситуація. Якщо ми говоримо про храп як звуковий феномен, це симптом. Крім дискомфорту всій родині, і крім того, що це дійсно може призвести до погіршення стосунків в родині, він життю не загрожує. Якщо ми говоримо про апної, то це вже ситуація, коли цей стан загрожує здоров'ю та життю пацієнта. Що ж таке апноя? Синдром обструктивної апної полягає в тому, що під час поглинання пацієнта в глибоку фазу сну відбувається розслаблення м'якого піднебіння, шиї, і відбувається обструкція на різних рівнях верхніх дихальних шляхів. Обструкція може бути на рівні носа, на рівні м'якого піднебіння, на рівні глотки або навіть гортані. І для нас дуже важливо зрозуміти, на якому рівні відбувається ця обструкція. І таким чином пацієнт спить. Наприклад, відбувається обструкція верхніх дихальних шляхів на рівні глотки. Дихальні рухи при цьому зберігаються, тобто організм починає боротися. І весь кисень, який знаходився в легенях, він поглинається тканинами, м'язами і починає наростати до критичного рівня гіпоксія. І відбувається такий електричний імпульс, дихальний центр, який знаходиться у нас в голові. І відбувається пробудження. Тобто пацієнт хропить, а потім отака ситуація. І люди, які, скажімо так, поруч знаходяться в цей час, це досить страшна картина. Тому треба на такі пацієнти звертати увагу і відповідно реагувати. Лікарю, а скажіть, чим небезпечний храп? Звичайно, окрім того, що можуть погіршитися стосунки в родині, тому що дружина просто не буде висипатися поруч з чоловіком. Зазвичай більше кажуть, що, звичайно, чоловіки більше хропуть, ніж жінки. До речі, чому так говорять? І чому ще храп з'являється з віком? І як впливає, наприклад, зайва вага і алкоголь? Скажімо так, з віком ми не стаємо молодшими, тобто гравітація, вона стосується кожного, і слабкість тканин, це все впливає. Зв'язковий апарат, м'язи і, звісно, ви дуже влучно сказали про вагу, тому що вага, вона дуже провокує цей стан. Це відбувається за рахунок того, що якщо ми говоримо про чоловіків, у чоловіків переважно вісцеральний жир, тобто внутрішній жир, так? У чоловіків такий пузик формується. І коли чоловік спить, оця все
це піджимає діафрагму. І чому не бажано вживати алкоголь? Тому що оцей імпульс, який електрично відбувається по дихальному центру, про який я згадував, алкоголь, снадійні засоби, вони блокують. І це вже досить небезпечна ситуація, тому що всі, мабуть, чули, там людина померла у вісні. Так от від цього можна померти дійсно у вісні. Тому тут треба бути дуже уважним. І що треба робити в таких ситуаціях? Дуже важливе питання. Треба звертатися до лікаря. Якщо вас турбує тільки храп, ви можете звернутися до отоларинголога, вам проведуть обстеження носової порожнини, глотки, гортані. Якщо там є дійсно якісь причини, то це можна за допомогою таких малоінвазивних методів лікування, хірургічних або хірургічних маніпуляцій, це питання можна вирішити. Що стосується апної, це вже важкі пацієнти, і тут ми маємо проводити досить глибоку діагностику. Тобто нас, лікарів, в принципі, в переважній більшості цікавить апноя, тому що це стан, який загрожує життю. Що стосується лікування, наприклад, храпу, ще такий лайфхак. Ви можете стати на ваги, якщо у вас є зайва вага. Якщо ви скинете 20% від цієї маси тіла, яку ви побачите на вагах, це вже буде 50% успіху в лікуванні будь-якого храпу. Це за винятком тієї ситуації, якщо немає анатомічних порушень з боку лор-органів, наприклад, порожнини носа, найчастіше. Що стосується апної, що треба робити? Коли пацієнт до нас звертається, ми проводимо скринінг. Є такий прилад, називається кардіореспіраторний монітор. Пацієнт з ним спить вдома. І цей прилад, він зчитує сон пацієнта, тобто його пульс, сатурація, насичення киснем крові, дихальні рухи грудної клітини. І ми аналізуємо ці дані, тобто ми визначаємо, в якій стадії знаходиться пацієнт, тому що є апноя легка стадія, є середня, є важка. Якщо пацієнт у нас знаходиться в легкій і середній стадії, тоді ми переходимо до наступного етапу, називається сліп-відеоендоскопія. І це ключове дослідження в лікуванні цього стану. Тому що ми пацієнта вводимо в медикаментозний сон в клініці і за допомогою таких невеликих ендоскопічних камер дивимося, на якому рівні відбувається обструкція, що саме перекриває йому верхні дихальні шляхи. І якщо ми бачимо, що, наприклад, це поліпи в носі, або це піднебіння, або проблема з надгортанником, або з коренням язика, тобто є певний такий перелічень цих проблем, і ми прицільно вирішуємо хірургічним шляхом ці проблеми. Якщо ж пацієнт знаходиться в важкому стані, тобто 3-й ступінь синдрому обструктивної апної, таких пацієнтів оперувати не можна. Тому що післяопераційні набряки і пацієнт декомпенсований, тобто його організм вже знаходиться на таких термінальних станах, таких пацієнтів треба компенсувати. І тут є золотий стандарт, у якого є досить високий ступінь доказовості в світі. Це називається СІПАП-терапія. Всі спочатку починають відмовлятися від цих приладів. Це така маска, з якою пацієнт спить. І цей прилад створює позитивний тиск верхніх дихальних шляхів, за рахунок чого фактично роздуваються глотка, гортань, легені, тобто йде повне насичення киснем даного пацієнта. Це виглядає смішно, всі відхрещуються від цього, але це реально працює. Для важких пацієнтів це реальний вихід і це шанс перейти в першу або другу групу і в подальшому вирішити хірургічним шляхом свою проблему. Тобто на сьогоднішній день це лікується, але треба це робити вчасно і правильно. Я перепитаю, бо наскільки я зрозумів саме для себе, храп – це просто дискомфорт, але він, в принципі, може говорити про те, що може бути апноя. Відповідно, апноя – це вже смертельно небезпечно, його обов'язково лікувати. І чим раніше звертаються з цією проблемою, тим більше шансів, що не доведеться спати в масці. Я правильно зрозумів? Храп – це початок. Храп – це початок. Тобто цю проблему вирішити набагато легше. Чим небезпечна апноя? А те, що апноя, якщо, скажімо так, пацієнта запущений синдром обструктивної апної сну, ми дуже часто діагностуємо діабет, наприклад, так? Гіпертонічна хвороба, когнитивні порушення. Тобто цей стан вводить пацієнта в гіпоксію, хронічну гіпоксію.
Це постійні недосипи, це ночна поліурія, тобто коли пацієнт часто ходить помаленькому в туалет. І ці пацієнти насправді можуть звертатися до невропатологів, до кардіологів, до ендокринологів, до сексопатологів, тому що у чоловіків катастрофічно падає рівень тестостерону. І тобто це поліорганна недостатність. І ми цих пацієнтів виявляємо. На сьогоднішній день вже є алгоритми, вже є такі багато лікарів з суміжних спеціальностей, вони вже знають, що робити з цими пацієнтами. Якщо ще там 10-15 років назад вони лікувалися у уролога, але результату, ефекту не було, тому що якби це вже вторинне урологічне захворювання, це вже вторинне, а первинно це апноя. Пацієнти лікувалися у кардіолога, у невропатолога і так далі. Тому дуже важливо знайти причину. Якщо ми знаходимо первинну причину, якщо ми прицільно вирішуємо її, тоді пацієнт буде здоровий. Я не можу не запитати, от якщо зараз зайти на AliExpress і написати від храпу, то там такі прибори є, здається. Так, там це фантазія просто. Я думаю, що якщо можна гратися в якісь ігри за допомогою цих приборів, в принципі, чи є якийсь такий прибор, який би і вилікував? Ні, є прибор, який переведе з важкого стану в компенсований, це називається CPAP-апарат, про який ми говорили. Ми говоримо зараз про, скажімо так, доказові методи лікування. Тобто, звісно, ми можемо на AliExpress знайти будь-які варіанти фантазії людства, але це треба довести ефективність. Тому є поняття як доказова медицина. Це не часть фантазія, а це певні дослідження, які пройшли, і це досить таке дороговартісне тестування цих приладів і так далі. Тому ступінь доказовості СІПАП-терапії це досить високий ступінь доказовості. Тобто це ефективно, але це не виліковує пацієнта, це, скажімо так, заліковування, якщо так, щоб було зрозуміло. Лікар, я хочу вам поставити таке питання. Після того, як люди перехворіли короною на ковід, дехто скаржиться на те, що закладає ніс. Тобто буває таке, що короною перехворів ще рік назад, і просто люди беруть постійно краплі, крапають, вони настільки залежними стають від цих крапель. І відповідно на ніч також закладає ніс, відповідно людина починає також хропіти. Що робити? До кого йти? Як це лікувати? Це називається вазомоторний риніт, і треба йти до отоларинголога. Є така процедура, хірургічна процедура, вазотомія, яка досить ефективно вирішує це питання, робиться під носовою анестезією, володіють абсолютно будь-який отоларинголог в будь-якому стаціонарному відділенні, навіть при клінічному зараз є варіанти методом каблації, кріодеструкції, лазерні. Тобто їх дуже багато, вони всі за ефективністю однакові, але вони відрізняються за ціною та післяопераційним періодом. І тобто після операції людина зможе нормально дихати і не буде, знову ж таки, заручником цих крапель, так? Так, є певний, знову ж таки, повертаємося до те, що я казав, що є період реабілітації. Кожний метод, він має від 3, грубо кажучи, до 15 днів реабілітації. Але це ефективний метод лікування, і він дійсно використовується широко у всьому світі. І це реально вирішує проблему. Але також треба розуміти, чи є алергічні риніти, тобто є ще перелік, скажімо так, супутніх захворювань, які також треба враховувати. А ще сьогодні, готуючись до ефіру, я відкрила для себе, що є нічне сонне апноє у дітей. Чому це відбувається? Так. І так само, як з цим боротися, тому що я точно впевнена, що зараз нас дивляться глядачі, які мають проблему у своїх діточок. Дайте нам, будь ласка, фахову відповідь. Так, це досить важкі ситуації, тому що у таких дітей, перше, неправильно формується лицевий скелет обличчя, черепа, лицевого скелета черепа, тобто так зване обличчя птаха. За рахунок того, що відбувається ретрогнатія, за рахунок того, що постійно відкритий рот, дитина спить з відкритим ротом, і нижня щелепа не розвивається, і вона уходить назад. Це перше. По-друге, це порушення гормонального фону, порушується секреція соматотропного гормону. Це гормон, який відповідає за ріст,
І такі діти, вони низькорослі, скажімо так. Також це впливає на розумову діяльність дитини, як вона навчається, як відбувається її розвиток, тобто це гіпоксія, внаслідок гіпоксії. І як з цим боротися? Треба звертатися до лікарів. Є центри на сьогоднішній день, які займаються цим професійно. До дітей окрема увага. Проводяться полісомнографічні дослідження у таких дітей і проводиться лікування. Зазвичай це аденонні вегетації, найчастіша причина, і проблеми в ділянці гортані, тобто це аномалії розвитку надгортанника. Це статистично те, що ми зустрічаємо найчастіше. Але знову ж таки ці питання вирішуються, треба звертатися, лікуватися і все буде добре. Я би радив з дітьми взагалі не зволікати, тому що діти дуже швидко ростуть і тут треба також швидко ліквідувати ці діагнози, щоб дитина могла нормально розвиватися, дихати і бути здоровою. Дякую вам. Ви бачите, здавалося б, що той храп? Синдром апної, можливо, половина чоловіків точно цим страждають. А виявляється, це велика проблема, яка може бути виявлена в дитинстві. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, що розтлумачили нам і допомогли розібратися в цьому питанні. Все, хропіти точно тепер не будемо йти до лікаря. Сьогодні говорили про небезпеку храпу та апної. Говорили з отоларингологом, пластичним хірургом Романом Денисенком. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх під цим відео. Ми бажаємо вам здоров'я, підписуйтесь на канал MedPlus і вже чекаємо на вас в наших ефірах.